Здається, його звали Джо. Здається, його звали Джо. Він не вимовляв добру половину звуків. І, можливо, вже тоді починав пити. Він був сусідським хлопчаком, мав заячу губу і товаришували з моїм старшим братом. Тоді, в дитинстві, я зовсім не розумів, що він говорить. Вважав його німцем, асоціюючись з фашистами зі старого радянського кіно про війну. І дещо остерігався. Тільки одного зимового ранку він не приніс до нашого будинку пачку бенгальських вогнів. І ми вийшли на вулицю, і я дивився, як мій старший брат і Джон запалювали і підкидали їх високо вгору. Мені було по-справжньому страшно, але я кричав «Вище, вище!», поки вони не скінчилися. А потім мій старший брат підкидав мене догори. Довкола лежав сніг, і я сміявся.